Через виявлений коронавірус у школяра на дистанційне навчання відправили майже 300 дітей. Скільки важить наплічник першокласника, перевірили наші журналісти. Та акцію «Тваринка на годинку» започаткували в Олександрії. Про це і не тільки ми розкажемо і покажемо вам сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! 269 учнів Бережинської школи Кропивницького району перевели на дистанційне навчання. Там на коронавірус захворів 10-річний школяр із села Покровське. Про рішення перейти на дистанційну форму навчання повідомила начальниця відділу освіти Кропивницької райдержадміністрації Світлана Крамаренко. Нині працівники обласного лабораторного центру перевіряють, із ким контактував хворий. Щойно завершилося засідання, позачергове засідання комісії ТЕП та НС районної, прийнято рішення про призупинення відвідування учнями закладу освіти та переведення навчання на дистанційний режим по 18 вересня включно. Жителька Власівки Світловодського району постраждала під час масштабної ДТП на Київщині. Аварія сталася о 3-й ночі. На трасі Київ-Харків у Бориспільському районі зіткнулися дві вантажівки, легковик та маршрутне таксі, в якому перебували 18 пасажирів. Серед них була і 37-річна Оксана Анісімова. Жінка працює керівником народного аматорського хорового колективу «Дніпровські зорі». Наразі рідні постраждалої збирають кошти на лікування. Ми зараз поїдемо в Бориспіль, туди в больницю. Я ще нічого не знаю, ми в дорозі. Вона без сознання лежить в реанімації. Рятівниця кошеняти Вінні у Кропивницькому забрала документи зі школи. Так вирішила сама школярка. Нагадаю, на початку тижня в Балашівській гімназії дев'ятикласниця Валерія Глуханчук разом зі своїми друзями врятували кошеня. Воно кілька днів не могло самотужки вибратися зі старої шкільної майстерні. За це директорка школи написала заяву в поліцію. Після скандалу дівчина забрала документи в Балашівській гімназії і перейшла на навчання до 20-ї школи. Натомість директорка закладу, як і обіцяла, забрала заяву з поліції. Кошеня Вінні сім'я дев'ятикласниці вирішила залишити в себе. Той стрес, який вона там пережила, їй хочеться пошвидше це все забути, перейти в нову школу, змінити оточення. Ми на зустрічі з психологом також обговорювали цю ситуацію. Психолог пояснила їй, що там також будуть складнощі, бо то новий колектив, люди є різні, вони по-різному реагують, є різні думки, різні враження, що там також не буде легко, але вона все-таки вирішила, що то для неї буде краще. Котик зараз росте, радий, він змінюється кожен день. Це така просто частинка щастя. Підручники, зошити, пенал, набір для трудового навчання, а ще спортивна форма, пляшечка з водою та лоточок із канапками. І це ще не повний перелік того, що носить на своїх плечах школяр. На вагу наплічника скаржаться і діти, і дорослі. Лікарі ж заявляють, надмірне навантаження на хребет є основною причиною порушення постави. Нині кожна шоста дитина із діагнозом сколіоз. Яка ж реальна вага знань першокласника, Анна Гончаренко дізнавалась. Кропивничанин Станіслав Малашкевич забирає зі школи доньку і племінника. Діти навчаються у першому класі менше місяця. Років у них небагато, та й домашніх завдань першачкам не задають, каже чоловік. Втім, наплічники малечі важкі. Зранку я допомагаю до самої школи, і навіть коли діти заходять, я його і одягаю сам, бо вона сама не може його одягнути. Інколи бувають дні, коли мені навіть важко його нести. Сьогодні ще середній, а інколи буває і важче. А іноді ще фізичне виховання, там і форма може бути. А рюкзак, так, на мій погляд, кілограмів 8 буває. Станіслав показує вміст портфеля доньки. Сьогодні у Марійки було 5 уроків. Ланчбокс. Зараз у них обідів немає, їх перекусками питаються. Це наше мистецтво і підручники. Якщо дитина щодня носитиме важкий наплічник, в подальшому проблеми з хребтом не уникнути, каже сімейний лікар Дмитро Корольков. Згідно з держстандартом, вага наповненого рюкзака не повинна перевищувати 10% ваги школяра. Є рекомендації, щоб, наприклад, наповнена сумка першокласника не мала важити там більше 10% від маси тіла. Якщо дитина горбиться, тобто для того, щоб якось компенсувати вагу наплічника, то, звичайно, потрібно той наплічник розвантажувати.
Для експерименту зважуємо першокласницю. Вага Маші майже 19 кілограмів. Відтак, наплічник дівчинки повинен важити не більше 2 кілограмів. Окремо зважуємо шкільне начиння. Його вага удвічі перевищує допустиму норму. Втім, Марія, як справжня леді, може знайти вихід зі складної ситуації. Секретом поділилася і з нами. А в школі хтось допомагає? Можливо, хлопчики якісь допомагають тобі носити рюкзак? Та ні. Тільки коли ми на рисуванні йдемо, то да, Саша допомагає. Саша, значить, да? Угу. І хто такий Саша? Вода, це наша однокласник. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Нового обласного прокурора призначили на Кіровоградщині. Це харків'янин Володимир Твердохліб. Із січня цього року він обіймав посаду першого заступника прокурора Кіровоградської області. До цього працював у Харкові. Зміна кадрів пов'язана із реформою органів прокуратури. Ми змінюємо назву, і сьогодні ми вже не прокуратура Кіровоградської області, а Кіровоградська обласна прокуратура. Відповідно, в межах ось цих змін відбулися як структурні зміни, так і кадрові. І змінені всі обласні прокурори. Колишній прокурор Кіровоградської області Олексій Тубелець, наказом Генерального прокурора, від сьогодні працює керівником Сумської обласної прокуратури. Погуляти із чотирилапами годину пропонує волонтерка, що опікується безхатніми тваринами в Олександрії. Жінка говорить, послуга корисна для тих, хто хоче, але не має можливості завести хатнього улюбленця. Або ж батькам таким чином радить випробувати своє чадо на відповідальність перед чотирилапами. Також сподівається, завдяки такій ідеї збільшиться кількість людей, що візьмуть врятованого собачку чи котика до себе додому. На прогулянці побували і наші журналісти. Ми дуже нуждаємося. В будинку Тетяни з півсотні котів і з десяток собак. Всі тварини з вулиці. Колись втрапили у халепу. Тетяна їх врятувала і вилікувала. Тепер піклується про них і за можливості шукає їм родини. У нас головний бонус, що всі стерилізовані. І це дуже важлива тема нашої діяльності. Аби ближче познайомити олександрійців зі своїми підопічними, жінка запровадила послугу «Тваринка на годинку». Кожен, хто хоче, але не має можливості утримувати тварину у квартирі, може прийти погуляти з чотирилапим та допомогти у догляді за ним. І дорослі жінки приходять теж, там, хто прогулюється у нас, громадянки в парку. Але більше послуга розрахована на дітей. Звісно, це буде діткам полезно для виробітки імунітету при спілкуванні недовго з тваринкою, обробленою, для виробітки гуманності, ну і просто навіть поняття відповідальності. І гості до притулку не забарилися. Заходьте, заходьте. Сем з подругою у вольєрі помітно зраділи. До дівчат, що прийшли їх вигуляти, кидаються в обійми. Оце його щастя. Оце він для цього створений природою. Перед прогулянкою інструктаж. В першу чергу собачки завжди любого розміру у нас на поводочці. І гайда в парк. Та за годину прогулянки часто олександрійці вже не хочуть розлучатися із чотирилапим. Саме так і трапилось із 15-річною Ярославою. Спочатку ми взяли собаку з приюту, щоб погуляти з нею, але потім вона нам сподобалась і ми взяли її собі. Але не по годині прогулянки продовжує ходити разом з мамою та молодшими сестричками. Ми вирішили з дітьми кожні вихідні приходити і допомагати. Намагаємося виховувати дітей люблячими і небайдужими, милосердними. Тетяна ж сподівається, такі прогулянки збільшать кількість людей, що захочуть прихистити безхатніх тваринок. Ірина Вернигора, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Такими були новини на сьогодні. Далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода на завтра. До зустрічі на телеканалі «Вітер». Вітаю! В ефірі прогноз погоди. 12 вересня тепла та суха погода продовжить панувати. Однак температура повітря вночі продовжить знижуватись, вдень не зміниться. Вітер північно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 21 до 26 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 6-11 градусів із позначкою «плюс».
У місті Кропивницький очікуємо в день від 23 до 25 градусів вище нуля, вночі 7-9 градусів тепла. Радіаційний фон у межах природнього фону 14 мікрорентген на годину. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».